А теж, про що ви кажете? У мене є окуляри, але не такий голос. Тому що я справжній мужик, і я вплину на вас лише своїм голосом. Місайлю! Удар! Тікай, моя не! І присувати жуліду. Що тепер ти зрозумів? Яка сила у моєго Вайду? Це мій Войд. Виготовлення ляльок руками сканерами. За увагу. Зачекай, що. Це ще не все. Привіт усім! Я думаю, що Шу абсолютно правий! А що дозвольте мені запитати вас, хто на цьому етапі буде кращим лідером? Давайте всі жарить зефірки. Що? Ти дебіл, що ли? Здесь нікого нету. А, єсть.